У Солотвинській громаді тривають ремонти у закладах охорони здоров'я. Лікарня на 20 ліжок у селі Нижня Апша надає стаціонарну медичну допомогу мешканцям переважно румуномовного регіону. Минулого року заклад капітально відремонтували всередині. Зараз міняють дах на будівлі. Вартість робіт майже 650 тисяч гривень. У селищній раді кажуть, грантові кошти під цей проєкт залучили завдяки транскордонній співпраці. Це у нас також реалізовується міжнародний проєкт транскордонного співробітництва з Європейським Союзом, він називається «Комунікація – це ключ». В рамках цього проєкту фінансування для Солотвинської селищної ради становить 148 тисяч євро. Партнерами в даному проєкту у нас є лікарня муніципальна міста Сігіту-Мармаці, ну і відповідно наша Солотвинська селищна рада. 70 тисяч євро використали для будівництва та розвитку інфраструктури медичних закладів. Капітально відремонтували будівлю амбулаторії первинної медичної допомоги у селищі Солотвино. Замінили вікна і двері АЗПСМ села Середнє Водяне. І зараз оновлюють дах на споруді Нижньоапшанської лікарні. Замість старого шиферу настелять сучасну покрівлю. Участь у проєкті дає можливість не лише оновити зовнішній вигляд медзакладів, а й придбати обладнання для медиків. Роботи тривають на даний час день-два, і вони закінчиться. Купуємо вже УЗД апарат спеціальний медичний, вартістю 55 тисяч євро. Як зауважують у Солотвинській селищній раді, у громаді на стадії реалізації 6 міжнародних проєктів транскордонного співробітництва, один із яких щойно завершився тренінгом залучення українських та румунських рятувальників, а решта 5 ще тривають та вже приносять користь жителям регіону.